Ще одному чиновнику Міноборони обрали запобіжний захід у корупційній справі. Володимиру Гулевичу, директору департаменту держзакупівель, присудили цілодобовий домашній арешт. Він також носитиме електронний браслет, здасть усі паспорти та має з'являтися за першим викликом силовиків. До того під домашній арешт посадили одного із заступників міністра оборони Ігоря Павловського. Обидва посадовці, за версією НАБУ, нажилися на торішніх закупках пального. Спершу міністерство та постачальник затвердили одну ціну, потім погодили вищу. Тож державний бюджет втратив майже 150 мільйонів гривень. Слідчі вважають, викрили змову. Підозру в цій справі також оголосили двом іншим працівникам Міноборони.